В цьому відео обговоримо новий вид перевірок, який останнім часом бачимо у наших клієнтів, а також поговоримо про популярні питання про генератори. Чи треба ліцензію на зберігання пального, чи треба взагалі отримувати якийсь дозвіл на генератор. Одним словом, про все це буде у ролику, додивляйтесь до кінця, щоб бути в курсі. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надаємо юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакт для звернення до мене за платними послугами є на відео. З 16 липня 2022 року вступили в силу нові норми закону про державну мову. Згідно цих норм, вони дають повноваження уповноваженому України з державної мови накладати штрафні санкції на тих, хто не використовує державну мову у підприємницькій діяльності. Тобто, якщо ви не обслуговуєте клієнтів державною мовою, а також якщо ваші соцмережі, сайти, інтернет-ролики, які просувають і рекламують вашу діяльність, вони не на державній мові, то ви порушуєте закон України про державну мову. Цей закон поширюється і на ФОПів, і на юридичних осіб, і будь-який ваш споживач має право подати скаргу до уповноваженого з захисту державної мови в онлайн-режимі. Достатньо просто подати онлайн-скаргу, і уповноважений буде розглядати на вас скаргу. Звичайно, альтернативні мови на ваших сайтах можуть бути, але вони можуть бути тільки як такі, що обираються опціонально. Вже є перші застосування штрафних санкцій до, зокрема, і наших клієнтів. Вони отримують листи, які ви зараз бачите на екрані, де уповноважений з державної мови просить виправити помилки. Помилками, звичайно, що мається на увазі вжиття недержавної мови. Причому невжиття державної мови, звичайно, що перевіряється і у соцмережах, таких як Instagram, Telegram, Viber і тому подібне, не лише на ваших сайтах. За порушення норм цього закону передбачена штрафна санкція від 500 до 6800 гривень за одне порушення, але технічно штрафи накладаються після першого попередження. Тобто спочатку ви отримаєте лист з вимогою виправити порушення. Якщо протягом 30 днів не виправили, то тоді вже буде штраф. Я знаю, що в реальній практиці багато хто працює на іноземні ринки, тому може використовувати в тому числі іспанську, англійську чи інші мови. Насправді вам можна використовувати цю мову, тому що ви таргетуєтесь не на український ринок, а на іноземний. Тому там можна використовувати будь-яку мову, яку вам потрібно. За це штрафу, звичайно, що не буде. Тут треба розуміти, що вам треба таргетувати українську мову, державну мову лише на тих споживачів, які браузер по IP-адресі бачить як користувачі з України. Саме для них має бути державна мова. Також знаю, що є багато питань стосовно інтернет-оптимізації і пошукової оптимізації сторінок, ну, тут насправді варіантів немає. Ви повинні для україномовних користувачів застосовувати саме україномовні ключові слова для оптимізації ваших сторінок, і до цього треба оптимізуватися або ризикувати отримати штраф. Тепер повертаємося ще до генераторів, обговоримо дозвіл, який потрібно отримати для використання генератора, сплату екоподатку і ліцензію на зберігання пального. Насправді всі ми розуміємо, що зараз зі світлом стався об'єктивний форс-мажор, і по суті майже вся країна сидить на генераторах, в тому числі велика кількість бізнесу сидить на генераторах, щоб хоч якось продовжити працювати. В інтернеті можна побачити сотні заголовків зі штрафами до 500 000 гривень за те, що ви працюєте з генератором без ліцензії чи дозволів, але знову ж таки, якщо запитатися когось, чи в когось є така ліцензія, чи в когось є такий дозвіл, або чи в когось є такий штраф, то ну ні штрафу, ні дозволів майже ні в кого немає. Чому так стається? Справа в тому, що в нас в законодавстві є дуже багато, в тому числі дуже старих норм, які десь там завалялися, які завжди можна знайти і відповідно трактувати, що там є мільйонні штрафи і тому подібні речі. Але про ці норми досить часто вже давно забули і їх не використовують в реальній практиці. Але тим не менше, я для вас дослідив ті норми, які треба виконувати в зв'язку з тим, що ви користуєтесь генератором. Зараз розповім, що дійсно потрібно. У нас є постанова Кабінету міністрів номер 77 від 3 березня 2021 року, досить свіжа, і вона зобов'язує будь-які підприємства, ФОПи, юридичні особи, які використовують генератори, отримувати декларацію матеріально-технічної потужності, відповідності матеріально-технічній потужності. Якщо у вас цієї декларації немає, то відповідно штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Чи бачив я, що когось це запитали і когось це перевірили і наклали штраф? Ні, не бачив. Чи є така вимога в законі? Вона є, і формально її дотримуватись потрібно. Знову ж таки, за зберігання пального без ліцензії штраф нібито 500 тисяч гривень. Чи бачив я когось, щоб також штрафували? Не бачив. Чи знаю я багато підприємців, які отримують ліцензії? Не знаю. Але формально є вимога наступна. Якщо ви зберігаєте до 5 літрів пального, то вам ліцензії не потрібно. Це прям чорним по білому в законі пише, і за це штрафу бути не може. Причому в законі вказано, що ємкості мають бути до 5 літрів. Тобто теоретично, якщо у вас декілька
велика ємкостей на 5 літрів, то, знову ж таки, ви нічого не порушуєте. Хочете мати великі ємкості і хочете зберігати багато пального, то ліцензію потрібно отримати. Знову ж таки, це не дуже складна процедура. Адміністративний платіж за ліцензію коштує 780 гривень в рік, тобто це досить нескладно отримати цю ліцензію в разі необхідності. Знову ж таки, з реальної практики можу прокоментувати, що в основному ці штрафи, вони більше спрямовані на агровиробників, на сільськогосподарських виробників, які мають багато техніки і заправляють свою техніку в себе в гаражах. Досить часто вони люблять не отримувати ці ліцензії, просто зберігати пальне, і саме за ними в основному ганяються податківці і пробують їх штрафувати. Якщо у вас якийсь ресторан, кафе чи магазинчик, який включив генератор, щоб хоч якось працювати, ну, в реальній практиці я штрафів, щоб на такі підприємства накладали, не бачив. Чи є норма в законі, яка забороняє зберігати пальне понад 5 літрів? Є. Тому, якщо хочете дотримуватись, без ліцензії зберігайте до 5 літрів. Ну і наостанок мушу також згадати про екоподаток, тому що, знову ж таки, ваш генератор робить певні викиди в атмосферу, але в статті 247 Податкового кодексу України вказано, що екоподаток платять тільки ті підприємства, які викидують понад 500 тисяч тонн в рік СО2. Якщо ви не викидуєте такий об'єм СО2, то навряд чи вам потрібно платити екоподаток. Знову ж таки, зі своїм генератором на 3-5 кВт, навряд чи ви такий об'єм викинете навіть за 10 років. Тим не менше, не переключайтесь. Рекомендую на цій позитивній ноті зразу переходити на моє інше відео, в якому я розповів про пільги для бізнесу без світла. Зараз є деякі пільги, які ви можете використати, тому переходьте, переглядайте, побачимось в наступному ролику, він буде для вас корисним.